що воду. Звідусіль приїжджають, аби напитися із освяченої криниці. Кажуть, джерело оздоровлює, збагачує духовно, енергетично і надихає на добрі справи. Цікава у Щербинівці і школа. У ній проводиться не просте навчання, а виховання за 5 напрямами – соціальним, емоційним, інтелектуальним, духовним і фізичним. Після виснажливих уроків діти відвідують кімнату релаксації. Відновивши втрачені сили, ніхто додому не поспішає. Учні за власним дизайном створили красивий зимовий сад. Охоче доглядають за ним і доповнюють новими перлинками. Лялькарство – найулюбленіша справа дітей. Приносять із дому старі речі – нитки, мішковину, ляльки, одяг, поролон, панчохи. І з того всього роблять справжнє диво. Воно цікаве тому, що це роблять діти різні. Одні прийшли, починають роботу, продовжують інший клас. І тому воно стає, мабуть, досконалим і цікавим для всіх. Зараз цікавих робіт досить багато, тому у школі задумуються над створенням лялькового театру. Майже всі ляльки учні готували для різних конкурсів. І не всі повернулися у рідні стіни, а стали прикрасами у нових господарів. Особливо до вподоби дітям казкові персонажі – ляльки-янголи і ляльки-обереги. Це звичайний домовичок. Як ми знаємо, їх треба задобрювати. Він у нас добрий, тому що він живе серед дітей. Волосся зроблено з соломи звичайної, шляпка ось з мішка, тапочки також з мішка зроблені. Є у школі і своя віагра у так званому золотому складі. Перед вами Альбіна і Надя. Але склад гурту вкотре доведеться змінити, адже Надя переїхала до нашого музею. Шановна пані Оксана, ми хочемо вам подарувати ось цю ляльку. Це найдорожче, мабуть, що в нашій колекції є, але це від щирого серця. І нехай вона вам нагадує всіх гарних дівчат, які живуть в нашому селищі. Дякую, дякую щиро. Дякую гарним дівчатам за ваші творчі руки. У Щербинівці багато обдарованих дітей. Росте тут і народна співачка. Пустиш мене, моя мати, в сад вишневий гуляти. Веселка чарує яскравими кольорами, а Щербинівці – своїми талантами. Яскравими кольорами українська народна пісня розпалює нас зсередини. І таке полум'я любові, добра і радості нам подарує виступ ансамблю «Надія села Щербинівка». Я ловлю себе. Лозою стручена коса. Через листя вітер проніс.
пісня ваша про кохання. А я знаю, що ви з великою любов'ю вирощуєте в своєму селі і полуницю, і малинку. Як же, що зробити треба для того, щоб вони так гарно виросли? Для того, щоб вони гарно виросли, треба любити їх. Треба любити землю. Коли приходиш на город і кажеш: «Земелько моя рідненька, дай мені що-небудь, те, що тобі треба теж, і мені треба». За клубнікою і малиною треба гарно вхажувати. Родить вона два рази на рік. Ого! Весною і осінню. Гарна, смаковита, красива, духмяна. Вона дарує нам за нашу працю. Ой, я бачу, ви ж якраз привезли. Так, да, це вам на даруночок. Ой, дівчата, тепер все. Тепер весь фольк-мюзик буде їсти і малинку, і полуничку. І малинка цілий рік. А ще ми вам привезли каравай, іспечений нашими хліборобами. У цьому караваї сонечко наше, те, що кожного утра схоже десь з нашого краю, з Донеччини, так, на всю так. Україну. Дякую. Я бачу, рушник цей такий красивий. Так. Це ви самі вишивали? Так, так. Петушки, дивіться, вони ж вранці самі перші встають. Ой, і пільники, сонечко. І сонечко, і хліб. Дякуємо вам щиро. А ще ми вам привезли корзиночку із нашими даруночками. Там варенечка із малинки, і землянички, і чорний буханець, і для чоловічків, і для дівчаток таке. Та, я бачу. І горішки наші, і сальце донецьке. Дякуємо вам за щиру душу, за ваші донецькі подаруночки. А вашу пісню будуть переспівувати наші давні друзі. Це дует «Любов» та «Віктор Анісімови».
Ви вже не раз брали участь в нашій програмі, і, напевно, вже стільки українських народних пісень у вас накопичилось. Так, альбом є вже? Так, да, ми видали альбом, який має назву «Ішла дівча лучками» з народними піснями, дякуючи програмі «Folk Music», тобі, Оксана. Ти знаєш, я хочу сказати, що багато ми переспівали українських народних пісень, а ще знаходимо джерело української пісні, і воно безкінечно. Це однозначно. І це переконує всіх наша програма «Folk Music», тому що ми чим далі їздимо в Україну, і все більше і більше знайомимося з людьми, звичайно, і знаходимо нових українських народних пісень. Хочу подякувати Оксані, що вона подарувала нам таку гарну пісню. На здоров'я. Користуйтесь, і, звичайно ж, от цим чудовим жіночкам, які подарували вам в репертуар цю пісню. Так. Дякуємо щиро вам за розмову. Це Любов та Віктор Анісімови у «Folk Music». Місто на самісінькому узбережжі Азовського моря. Його бурхливі хвилі надихали не одного митця на величні полотна. А ще тут є історія, пов'язана з нашою великою українською полонянкою. Хочете дізнатися, де це? Дивимось! Донеччина – край троянд і вугілля, безкраїх степів, працьовитих людей, а ще великих промислових міст. А дороги привели нашу творчу групу на південь Донецької області, до металургійної столиці України – «Folk Music» у Маріуполі. За це місто оточилося чимало суперечок, адже воно давало важливий стратегічний елемент – вихід до моря. Відкриття залізниці і першого порту зробили Маріуполь важливим торговельно-транспортним центром, який сьогодні входить у четвірку лідерів України. Маріуполь ще називають морськими воротами Донбасу, адже через них щороку проходять десятки мільйонів тонн різних вантажів. До того ж, море завжди вабить туристів, які тут теж часті гості. Не лише нам сподобалося це море і зелень Маріуполя. Колись тут побував і славетний Олександр Сергійович Пушкін. Місцеві красоти надихнули його на написання поеми «Цигани». Натхненний рідним краєм був і відомий художник-пейзажист Архип Куїнджі. Півжиття він провів за кордоном, але і там продовжував писати картини про рідний край. Вечір на Україні, місячна ніч на Дніпрі, червона заграва. Щодня рівно о півдні Куїнджі піднімався на дах майстерні і годував улюблених пташок – голубів. Мистецтво і Маріуполь – це дві нероздільні речі. Алекс Наточий народився у Києві, жив у Ростові-на-Дону, потім просто провів пальцем по карті і зараз працює і пише в Маріуполі. Художник намагається охопити всі напрями образотворчого мистецтва. Графічні роботи, вони вражають, мабуть, фантазію художника, легше виразити, проще. І мені завжди було цікаво все-таки чорне-біле суміщати. А в живописі це емоції, от там потрібні краски. У роботах Алекса немає випадковостей. Як каже він сам, все закономірно і послідовно. Підтвердженням цьому є виставка майстра «Лаві момент». В житті у кожного людини наступають якісь моменти, коли він задумується, для чого, зачем, а последствиях, як змінити щось. Такий момент у житті настав і в нашої відомої землячки Роксолани, коли її забрали у полон. Дівчинка Настя із Рогатина пішла проти долі рабині, але підкорила світ. У Маріуполі побудовано мечеть на честь османського імператора Султана Сулеймана і його дружини Гюрем Султан. Ці постаті стали еталоном не лише у вмінні управляти державою, а й у вмінні вірно кохати. Тож моменти палкої любові, нестримної творчості, відкриття нових міст і постатей чекають усіх у Маріуполі. Побачене має запам'ятатися. Зірвана квітка має бути подарована. Складений вірш дописаний, а пісня має бути доспівана. І як уявити українську душу без ліричної, нашої ніжної і мелодійної пісні? І її зараз заспіває прекрасний хор з Маріуполя «Червона калина».
Ой, ти зорь.